Вже завтра о 7:05 розпочнеться черговий випуск програми «Ранок на Алтаві». З гостями будемо говорити на цікаві та актуальні теми. Завітають до нас ведучі програми «Життя дивовижних ляльок». Також прийде в гості у програму «Ранок на Алтаві» ведуча та співпродюсер конкурсу «Квадрат успіху» Юлія Стемковська. Це особливий 7-й сезон конкурсу, вже 20 років. Невдовзі розпочнуться прямі ефіри. От про підготовку до них і будемо спілкуватися. Про це та багато іншого. На вас чекають чергові випуски наших традиційних рубрик «Історичний календар». Будемо слухати і насолоджуватися хорошою якісною музикою, 5 хвилин фітнесу, ну і багато цікавостей, як завжди. Тож, завтра о 7:05 вмикайте телеканал «Алтава» і дивіться програму «Ранок на Алтаві».